хочеться віддячити президенту Каганову Вадиму, який кожен рік намагається поширити і покращити цей турнір серед ветеранів 50+. В тому році було 6 команд, в цьому році вже 8 команд. Тому рівень команд з кожним роком посилюється, вирівнюється, тим паче буде грати і вигравати в цьому турнірі. Цікаво було зіграти проти Олександра Хацкевича, там це видатна особистість в нашому футболі. Спочатку трошки входили довго в гру, програвали 0-2, ну потім взяли себе в руки, трошки поміняли режим гри і змогли переломити на свою користь гру, виграли 5-3. Гра була досить цікава і нам більше пощастило. Ми поважаємо суперника. Того ми такі були сконцентровані. Військовослужбовці ЗСУ є і настоящі військовослужбовці, і досить багато у нас пенсіонерів військовослужбовців ЗСУ. Того ми маємо досить таке відношення дотичне до ЗСУ і з великою повагою відносимося. Тим паче, що ми з міста Васильків, де привиди Києва знаходяться, і ми цим дуже, дуже пишаємося. У нас сьогодні хороші хлопці в центрі зіграли дуже здорово. Ми просто переіграли їх фізично. Ну і так, гра дуже вдалася сьогодні. Президент ставить задачу завжди на максимум, кожну гру вигравати. У нас доволі потужний склад, ми вже чотирьохкратні чемпіони міста Києва. Хочеться вже більшого, якісь там європейські турніри. Але ж поки граємо тут, і всі суперники 50+, дуже потужні. Гра була приблизно рівна. Володіли ініціативою то одна, то інша команда. Просто реалізація Василькова була, мабуть, краща, вони більш зіграні. У нас команда чуть оновлена. Головне без травм, головне дружньо пограли і відпочили. Дякую. Дуже непоганий турнір, дуже цікаво, подобається. Так що все нормально, дякую. Завжди раді приймати участь зі своїми друзями-суперниками тут на київських гостинних полях. Ну, турнір взагалі вообще шикарний. А возраст такий, 50 років. От, уже ми не завжди співаємо, хто постарше. Ну, а так, турнір просто, я бачу, додаються і знамениті вже футболісти, і це, ну, в принципі, дуже хороший турнір. Він постійно проходить, і вікові групи різні. Ну, просто дуже удачно все. Турнір, дивлюся, з кожним роком все цікавіше, більше команд, краща організація. Люди чекають, люди готуються. Дякую організаторам. Ну, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам, які дарують нам спокій тут. І ми маємо можливість зустрічатися, грати. Велике, велике дякую. Приїхав, дуже радий бачити Сашка Сердюка, він приїхав подивитися на нашу гру, на жаль, поранений, ну, то буває, скажімо так. Ну, дякуємо ЗСУ за можливість і слава Україні. Хочу подякувати в першу чергу тим людям, які сьогодні нам дають можливість грати в футбол, грати в свою улюблену гру, в поважному віці отримувати задоволення від матчів, від спілкування один з одним. Велика подяка. Слава Україні, слава Збройним силам. Хочу подякувати, по першу чергу, напевно, Збройним силам України, які боронять нашу країну і дають змогу нам в такий нелегкий час займатися улюбленими справами, грати цей турнір і досягати певних результатів. Слава ЗСУ, звичайно, дякуючи їм, ми тут граємо.